Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Іспанія Педро Санчес. Заява президента України. Дуже дякую. Шановний Педро, шановний пане прем'єр-міністре, шановні присутні, шановні наші журналісти. Сьогодні важливий і дуже символічний візит в Україну глави уряду Іспанії у перший же день головування Іспанії в Раді Європейського Союзу. І це дуже чітко говорить і про фактичну реальність в Європі, коли наш спільний європейський дім вже точно не уявити без нас, без України, і про пріоритети Іспанії у захисті свободи, і про твою, Педро, підтримку України, твоїх людей і рівності, справедливості для всієї Європи. Я вдячний за цей візит і за підтримку. Ми встигли обговорити кілька питань, ми ще продовжимо. Передусім, це захист від російської геноцидної агресії. Я вдячний Іспанії та вам, пане Санчес, пане прем'єр-міністр, за надану Україні допомогу, зокрема безпекову, для захисту життя українців від російського терору. Вдячний за надання прихистку в Іспанії для понад 180 тисяч українців одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми це все високо цінуємо, ніколи не забудемо. Дуже дякуємо також за підтримку спільних європейських рішень щодо санкцій та іншого справедливого тиску на Росію, усього того, що допомагає обмежити весь цей потужний терористичний потенціал. Пан прем'єр-міністр Санчес принципово та дуже оперативно засудив підрив Росією дамби та інших споруд Каховської гідроелектростанції. Цей теракт призвів до знищення одного з найбільших водосховищ в Європі і найбільшого за десятиліття екоциду на континенті. На жаль, є ще страшніша загроза – це підготовка російськими терористами сценарію, потенційного сценарію радіаційної катастрофи на найбільшій в Європі Запорізькій атомній станції, яку Росія окупувала та повністю контролює і контролює вже більше року. Увага світу кожної країни, кожного лідера та конкретний відчутний тиск на Росію – все це комплекс дуже потрібних речей, щоб не допустити радіаційних інцидентів на Запорізькій атомній електростанції. Зокрема, вже зараз потрібен початок роботи над 12-тим пакетом санкцій Євросоюзу. Ми з Педро сьогодні почали говорити про ці санкції, і Україна не розуміє дійсно, чому досі не запроваджені санкції проти компанії «Росатом». Керівників, представники цієї компанії продовжують окуповувати Запорізьку АЕС і піддають ризику нашу загальну безпеку. Я вдячний Іспанії за рішення відмовити у видачі віз російським та білоруським спортсменам на чемпіонат Європи зі спортивної боротьби, який зараз проходить в Іспанії. Я впевнений, що ми зможемо подолати агресію Росії, забезпечити для України і кожної країни Європи мирне і справедливе майбутнє. Але для цього наша співпраця та наші альянси мають міцнішити. Російська диктатура та всі сили у світі, які хочуть знищити свободу, повинні бачити, що ми не втрачаємо часу та збільшуємо наші можливості, можливості спільні. Я вдячний Іспанії за підтримку України на шляху до вступу в Євросоюз. І ми обговорили наближення старту переговорів про членство України в Європейському Союзі. Україна вдячна за проміжну усну оцінку нашого прогресу та очікує на звіт Європейської комісії в жовтні вже цього року, а до кінця року, в грудні, рішення Європейської Ради про початок переговорів. Все це дуже важливо для нас. Наближення України до вступу в Євросоюз дуже мотивує наших захисників і захисниць, бо переконує, що Європа бачить, якою ціною наші люди захищають абсолютно такі ж цінності, які вже захищені для кожної країни у складі Європейського Союзу. Я вдячний за підтримку нашого руху в НАТО. Це тепер очевидний факт. Чим ширше в Європі НАТО, тим ширше в Європі простір миру, простір
захисту. Наша спільна заява з паном прем'єр-міністром на підтримку європейських євроатлантичних прагнень України чітко стверджує, що безпека для Європи – це наш спільний пріоритет. І наша сьогоднішня заява – це вже 21-й такий документ із членами Альянсу, і це більшість. Розраховуємо на підтримку Іспанії і України на саміті Альянсу у Вільнюсі, і Україна переконана, що на сьогодні існують усі підстави для того, щоб надати Україні запрошення до членства в НАТО, і це стало дійсно дуже важливим сигналом, що мир та безпека в Європі не мають і ніколи не матимуть альтернатив. Обговорили гарантії безпеки для України, які потрібні на час до вступу в Альянс, і ми запрошуємо Іспанію долучитися до надання таких гарантій Україні до обговорення. І хочу відзначити окремо нашу роботу для того, щоб залучити світову підтримку заради миру. Я вдячний Іспанії за підтримку української формули миру, 10 пунктів, які здатні убезпечити від агресії та усіх наслідків агресії. Формула миру базується, як ви знаєте, на принципах статуту ООН та підкріплена резолюціями Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ми готуємо глобальний саміт миру і розраховуємо на дієву участь Іспанії у ньому. Проведення такого саміту об'єднає зусилля країн Європи, глобального півдня з метою принесення миру в Україну, значить в Європу, а значить весь світ. Дуже дякую тобі ще раз, Педро, дуже дякую за твою підтримку, і подякувати окремо хочу людям Іспанії за такий прихисток і таке відношення тепле до наших людей, і це дуже важливо. І хочу подякувати вашим журналістам. Я нещодавно спілкувався за те, що вони ширять правду про Україну. Все це дуже, дуже допомагає. Дякую. Слава Україні. Заява прем'єр-міністра Королівства Іспанія. So first of all, перш за все, я хотів би подякувати президенту Зеленському за його запрошення знову прибути до Києва. Дякую. Дякую всім вам за те, що ви доєдалися до нас сьогодні, як ви всі знаєте. Сьогодні перший день головування Іспанії в Раді Європейського Союзу, тож протягом наступних кількох місяців ми досягнемо прогресу в питаннях, які є важливими для майбутнього ЄС. Звичайно, Україна буде в центрі всіх наших дебатів. Це наш перший робочий день, і я хотів би присвятити його тому, щоб надіслати потужний сигнал підтримки як з європейської, так і з іспанської точки зору. Адже Україна бореться за відновлення своєї країни на фоні незаконного, невиправданого вторгнення, що вже спричинило непотрібні страждання. Звичайно, ми уважно стежимо за останніми подіями всередині Росії, але вони не змінюють ситуацію на місцях тут, в Україні. Як і раніше, цивільне населення виживає під постійними повітряними атаками і злочинним руйнуванням інфраструктури. І все заради захисту найважливіших міжнародних принципів, таких як суверенітет, незалежність і територіальна цілісність. Адже те, що відбувається в Україні, воно формуватиме європейські дебати в майбутньому. Саме тому я сьогодні приїхав до України. Ми з президентом Зеленським провели ще одну дуже плідну зустріч. Це вже не перший візит мій до України. Я продовжую віддавати належне йому та українському народу. Ми обговорили широке коло питань. Сьогодні вранці я звернувся до Верховної Ради, тому що дуже важливо, щоб наше послання було також передано хороброму народу України через його представників у Верховній Раді. Тож, по-перше, якщо дозволите, я хотів би пояснити стан нашої інтенсивної двосторонньої співпраці. Ми з президентом Зеленським ухвалили всеосяжну спільну декларацію, що окреслює наші спільні питання по багатьком напрямкам у військовій сфері, на додаток до вже інтенсивної нашої співпраці. Іспанія незабаром поставить нову важку техніку для допомоги у війні, зокрема 4 танки «Леопард» та бронетранспортери.
Ми також скоро поставимо портативний пульовий шпиталь з хірургічним обладнанням. Цей елемент має посилити спроможність України надавати допомогу пораненим, військовим та цивільним поблизу лінії фронту. Що стосується охорони здоров'я, то за останні кілька місяців ми привезли до Іспанії, надали різного роду допомогу понад 650 українським громадянам. Багато з них було поранено в бою або отримали серйозні захворювання. Я також радий повідомити, що після наших двосторонніх розмов в ході мого останнього візиту до Києва, українські терапевти вже проходять підвищення кваліфікації в місті Сарагоса. Вони вивчають сучасні методи лікування та застосування протезів. Ще більше фахівців будуть прибувати до Іспанії протягом наступних 3 тижнів. І, власне, кожні 3 тижні буде проходити підготовка, і вони зможуть якісніше надавати лікування та реабілітацію. У сфері гуманітарного та економічного питання, от ми також, ви знаєте, що минулого тижня ми виділили 24 метричні тонни гуманітарної допомоги. Це для подолання наслідків злочинного руйнування Каховської дамби. Ми також виділяємо додатково 7 мільйонів євро. Це на будівництво укриттів в українських школах, закупівлю портативних інкубаторів та допомогу жертвам сексуального насилля. Сьогодні, пане президент Зеленський, я радий оголосити, що Іспанія виділить ще 55 мільйонів євро на допомогу у відновленні України. 51 мільйон євро надійде через Світовий банк і буде спрямовані на допомогу малим та середнім підприємствам. Решта 4 мільйони євро будуть використані через програми розвитку Організації Об'єднаних Націй і будуть спрямовані на встановлення автономних систем відновлюваної енергії в українських школах. Це дозволить підвищити стійкість і автономність шкіл. Крім того, ми продовжуємо приймати в Іспанії понад 175 тисяч українських переселенців. Усім їм надано повний і вільний доступ до наших систем охорони здоров'я, систем освіти, а також інших послуг, таких як, наприклад, безкоштовні залізничні перевезення в межах країни. Ми, звичайно, сподіваємося, що в Україні встановиться справедливий мир, який дозволить їм безпечно повернутися, але ми готові піклуватися про цих людей стільки, скільки буде потрібно. По-друге, я хотів би проговорити про нашу співпрацю на рівні ЄС та перспективи на наступні місяці. Позиція ЄС була дуже чіткою від самого початку. Всі держави-члени засуджують російську агресію, і Європейський Союз задіяв всі свої механізми для того, щоб надати допомогу. По військовому співробітництву ЄС продовжує координувати зусилля, щоб покращити реагування на оборонні потреби України. Мова йде про важливі запаси боєприпасів та зброї, які були надані через Європейський фонд миру. Це потужний інструмент з фінансовим капіталом, який, згідно з рішенням, ухваленим цього тижня на засіданні Європейської Ради, наразі становить вже 12 мільярдів євро. Минулого тижня ми затвердили 11-й пакет санкцій проти Росії, який включає механізм запобігання їх ухиленню. Це зробить довжелезний список заборон та обмежень більш ефективним. Санкції можуть не мати осяжного та негайного впливу, але вони накладають на Росію важкі довгострокові витрати. Крім того, вони підкреслюють, що ми стоїмо єдиним фронтом проти Путіна і що ми сповнені у своїй рішучості стояти твердо, поки не буде досягнуто справедливого миру. ЄС дуже активно також у сфері фінансової допомоги. В 2023 році Європейський Союз виділяє 18 мільярдів євро фінансової допомоги, щоб Україна могла продовжувати надавати базові послуги своїм громадянам. Крім того, кілька днів тому ЄС запропонував пакет у розмірі 50 мільярдів євро на наступні 4 роки, які будуть спрямовані на відновлення та відбудову. Це має, з одного боку, сприяти закриттю прогалин, які створила агресивна війна в
українській економіці. З іншого боку, це ще один чіткий сигнал Путіну. Європа стоятиме з Україною стільки, скільки буде потрібно. Знаєте, це вираз, який ми постійно використовуємо, але тепер він перетворюється на вже такий багаторічний підхід, як я вже казав раніше. Це пакет 50 мільярдів євро допомоги на наступні 4 роки на відновлення. Багато роботи також відбувається у сфері відповідальності. Це те, про що говорить завжди президент Зеленський, про що я завжди говорю, щоб ті, хто винні у звірствах, від яких страждає Україна, були покарані. Крім того, ми вивчаємо шляхи вирішення питання з замороженими російськими коштами в Європі, що є складним завданням з юридичної точки зору. Також нещодавно Єврокомісія оприлюднила проміжну оцінку щодо статусу кандидатури України на вступ до Європейського Союзу. Звіт є позитивним і свідчить про значний прогрес. Я хочу би скористатись нагодою, щоб привітати вас, пане президенте Зеленський, і, звичайно, ваш уряд, привітати Україну з позитивною тенденцією і заохотити вас продовжувати цей шлях реформ. Звичайно, ми будемо чекати на письмовий звіт, який Єврокомісія представить восени. Він стане основою для подальших кроків та рішень. І наостанок я хотів би сказати кілька слів про глобальну перспективу та бачення. Надзвичайний рівень міжнародної підтримки відповідних резолюцій Генасамблеї ООН говорить сам до себе. А саме, переважна більшість міжнародної спільноти засуджує російську путінську агресію та фейкові анексії. Проте важливо продовжувати наші зусилля, аби достукатися до інших регіонів та країн. Ми повинні прислухатися до занепокоєнь і побоювань інших країн, особливо в частині наслідків війни для таких питань, як продовольча та енергетична безпека. Дозвольте мені на завершення побажати успіху Україні в контрнаступі. Ми сподіваємося, що він дозволить забезпечити справедливий і тривалий мир. Європа і Іспанія залишаються на вашому боці. Дякую. Ваші запитання, будь ласка. Preguntas de la Radio Nacional Española. Muchas gracias. Thank you so much. Mr. President, thanks you for having us again here. Дякую, що ви знову приймаєте нас. Ви сказали, що Україна має покращити свої військово-повітряні сили. Напевно, ви говорите про винищувачі F-16. Коли вони прибудуть? Восени? Чи є якийсь компроміс між європейськими країнами та іншими країнами по F-16? Ви також сказали про те, що ви хочете запрошення чи якийсь компроміс на саміті НАТО у Вільнюсі. Зокрема, щодо можливості запрошення, можливості приєднання до Альянсу після завершення війни. То яким це може бути компроміс, компроміс безпеки для України? Чи ви погодитесь вийти на кордони, які було встановлено перед 24 лютого минулого року, тобто перед повномасштабним російським вторгненням, для того, щоб отримати певні домовленості з Росією? І я вибачаюсь, що маю звернутися до іспанського прем'єр-міністра іспанською, але для іспанських ЗМІ важливо отримати його слова на іспанській мові. Зеленський піде мас армас, артилерія і авіонес де комбате. Tiene la Unión Europea planes de incrementar esa aportación, sobre todo hablando de los aviones de combate, de los F-16. Y ya que estamos con la Unión Europea y con esa presidencia semestral que hoy iniciamos, el presidente Zelensky cree que esta presidencia española, que este semestre... В цьому півріччі це нам послужить для приєднання України до Європейського Союзу.
яким буде процес приєднання України до Європейського Союзу. І також ми хочемо, як Європа може допомогти з латиноамериканськими країнами, щоб вони підтримали Україну, як прийняти правильне рішення відповідно до міжнародного законодавства. Дякую дуже. Дуже дякую вам. Перш за все, щодо чи є розуміння планів дати графіків з F-16. У мене такі самі питання, які тільки що ви поставили. Такі самі питання до наших шановних партнерів. Чи є у них розуміння, коли Україна може отримати F-16? Ми дотиснули, що у нас є коаліція країн, які готові розпочати тренування для українських пілотів. Графіку тренувальних місій немає. Я вважаю, що деякі партнери з цим затягують. Для чого вони це роблять, мені невідомо. Що стосується компромісів про НАТО. Знов-таки, ви використовуєте слова «компроміс». А потім говорити про компроміси щодо кордонів. Ну, чи не забагато компромісів для однієї держави? Так ось, що стосується НАТО, я можу тільки ще раз підкреслити, що нам потрібен на Вільнюському саміті дуже чіткий, зрозумілий сигнал, що Україна може стати і має право стати рівноправним членом НАТО після війни. Це і є запрошення щодо Альянсу. Перший дуже практичний крок. Для нас було б це дуже, дуже важливо. І ще раз підкреслюю, це важливо, тому що хтось плутає гарантії безпеки. Для нас найкраще це членство в Альянсі. І тому гарантії безпеки, ті, про які ми сьогодні говоримо, вони нам потрібні, реально потрібні на час, поки ми не є членами в НАТО. Це не альтернатива НАТО. Гарантії безпеки – це не альтернатива НАТО. Це важливо все зрозуміти. Так, третє, ви підкреслили щодо ситуації на полі бою і чи готові ми до дипломатичного регулювання і до якого дипломатичного регулювання, якщо ми будемо на кордонах 24 лютого. Це не наші кордони, які були 24 лютого. Там була контактна лінія між нами і окупантом. І тому ми ще раз підкреслюємо, Україна буде готова до того чи іншого формату дипломатії, коли ми будемо дійсно на наших кордонах, на наших реальних кордонах, згідно міжнародного права. Gracias. Muchas gracias por sus preguntas. Дякую за ваше питання. Що стосується цих питань? Про Європейський Союз і фінансову допомогу щоб для покупки зброї і амуніції. Я вже сказав, що ми вже підняли цей бар'єр при European Peace Facility і можемо надати більше ресурсів для покупки зброї для України. І так дуже важливо. Це буде 50 тисяч мільйонів євро за 4 роки через Європейський Союз. І це вже заплановано на наступні 4 роки. І це показує європейську налаштованість на короткий і довгий період. І коли ми говоримо для перспективи європейської перспективи України, у цьому півріччі, коли ми будемо головувати, і буде зроблено доповідь про досягнення України своїх завдань. І тут ми бачимо залученість, нашу політичну залученість і нашу політичну налаштованість.
З іншого боку, я як тимчасовий голова, я маю підтримувати нейтральність, хоч відповідну нейтральність. І саме Європейська комісія має оцінювати ваші досягнення. Інформацію, яку надала Європейська комісія про реформи, які робить президент Зеленський і Рада де Україна. І також ми говорили з президентом Зеленським. Я думаю, що дуже важливо лідерство, дипломатичне лідерство президента Зеленського. Він намагається говорити особисто з багатьма лідерами, особливо на глобальному півдні. Тому що деякі з цих країн можуть сумніватися не тому, що про те, що робить Путін. Вони мали історичні якісь зв'язки з Росією. І це очевидно, що ніхто, я кажу ніхто, підкреслюю ніхто, не згоден порушеннями територіальної цілісності і нападом на Україну. Те, що демонструє Путін, його імперіалістичні наміри, і зважаючи на його меседжі щодо країн Балтії, наприклад, що я хочу сказати? Це дуже багато можливостей, щоб президент Зеленський говорив з іншими країнами. І я думаю, що Європейський Союз з Європи, і ми говорили з нашими друзями в Латинській Америці, щоб мати підтримку від цього регіону. І також підтримку з ООН нашої позиції. Тепер, що стосується винищувачів F-16. Винищувачі 16, ми вже говорили про ці винищувачі дуже багато разів. Gracias, канал, телеканал Україна. Пане президенте, тема, яка сьогодні вже лунала і активно лунає останні місяці, це ЗС. Що може стати підставою, чи наша розвідка, ви особисто розумієте, що може стати підставою для росіян зробити цей терористичний акт? Інакше вплинуто на ситуацію на ЗС, приміром, витік ядерних речовин. І чи є ще речаги впливу, щоб зупинити росіян, зупинити цей наказ як з нашого боку, так і з боку наших партнерів? І питання до пана прем'єра. Ви як країна НАТО, як будете розцінювати оцей теракт, якщо Росія його зробить? Оскільки радіація, вона не має кордонів, вона спокійно може досягти і країн-членів НАТО, приміром, Румунії або ж Туреччина, зважаючи на те, яка буде роза вітрів. Тож, яка має бути реакція НАТО? Ймовірно, це стане підставою для застосування 5 статті, якщо радіація опиниться просто на головах суспільства членів НАТО. Дякую. Дякую. Дякую вам за запитання. По-перше, моя відповідь базується на тій інформації, яка у мене є від нашої розвідки. Ми говоримо про це довгий період, ви абсолютно праві, є серйозна загроза. Тому що Росія технічно готова для того, щоб спровокувати локальний вибух на станції, який може призвести до викиду небезпечних речовин повітря. Ми про це дуже чітко комунікуємо, а ми все це обговорюємо з партнерами, для того, щоб всі розуміли, для чого це Росія робить. Тому що треба знайти логіку. Окрім того, що вони терористи, є ще логіка в цих діях. Для того, щоб партнери зрозуміли, яка буде реакція України. І тиснули політично на Росію, щоб вона навіть не думала про таке. Для них зрозуміло,
важлива сьогодні, після слабкості на полі бою, яку вони продемонстрували впродовж року, зрозуміло, зупиняти нас тими чи іншими такими неочікуваними терористичними актами, як підрив Каховської дамби, так і можливий підрив локальний, як я вам сказав, і потім викид. Для чого? Для того, щоб показати, що ця війна, вона небезпечна для світу, спровокувати це так, що це зробили не вони, це буде дуже складно, щоб хтось в це повірив, але тим не менш, для інформаційного простору, для того, щоб люди боялися цього, для того, щоб потім партнери, ті чи інші, особливо ті, які є скептиками, так, якщо вони почали політично зупиняти Україну, зупиняти наші контрнаступальні дії. Ось для чого це може планувати Російська Федерація. І це дуже небезпечно, але Росія, ну, вона, як ми бачимо, робить відповідні кроки. Тому ми так багато говорили, дуже детально, з багатьма партнерами, про те, що станція повинна перейти до контролю, повного контролю української влади. І ще важливо, до речі, ми говорили з журналістами Іспанії нещодавно, і дуже важливо також те, що я говорив з нашою розвідкою, що в момент переходу, навіть цей момент дуже небезпечний, момент переходу, щоб МАГАТЕ, яка є посередником, вона, до речі, може залучати інших партнерів, інші держави. Є держави, які не проти до залучення до цього процесу. Так ось в момент переходу контролю від Росії під контроль України дуже важливо, щоб все було перевірено. Тому що може бути дистанційне замінування. Щоб потім сказати, ось коли було під контролем окупанта, все було гаразд, а зараз, ось, будь ласка, є викид. Важливий момент. So allow me not to... Дозвольте мені обережно сформулювати свою відповідь, тому що, як я сказав, президент Зеленський, нам не треба, щоб війна в Україні вийшла на такий рівень, коли це буде дуже складно для усіх країн. Дуже дякую. До кінця. Дякую всім.